Слава Богу, дорогі брати і сестри, ми маємо недільний ранок, і по Божій милості, любові ми зібралися сьогодні, Бог дарував нам цю можливість, і хочеться від щирого серця ще раз сказати слава Господу. Слава. Ви знаєте, дивлячись на події сьогоднішнього дня і взагалі на життя людей, котрі знаходяться на цій землі, зауважуються ці слова, котрі говорив в свій час апостол Павло до Тимофія у другому розділі, в другому посланні, вірніше, в третьому розділі і з другого вірша. І там є такі слова, характеристики, які люди будуть останнього часу. І одне із них – невдячні. Але, дорогі мої брати і сестри, тема моя сьогодні, з якою я хотів разом з вами поділитись, це подяка Господу. За все дякуйте. Чому так важливо дякувати нашого Господа? І я вдячний Богу, що іменно з цього почалось наше служення. Брати заспівали пісню, і брат Андрій підчеркнув те, що ми зібралися для того, щоб прославити нашого Господа, віддати йому шану і подяку. Через те, що він достойний слави, дорогі мої брати і сестри. Чому так важливо? Давайте розглянемо деякі місця священного писання, приклади людей, які були невдячні, і які були вдячні, і наслідки відносно цього. Коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, і це буде п'ятий розділ, там ми знаходимо така пісня, але як притча, про те, що Бог говорить, що в мене був виноградник, він був прекрасний. Я огородив його, я насадив його самим прекрасним і дав все, що потрібно. І я чекав, що він принесе добрі плоди. А сталося що? Він приніс дикі ягоди. І питання, чому? Все було зроблене добре. Чому іменно дикі ягоди? І далі йдуть слова ніби приговору. І я знаю, що я зроблю із ним. Я зніму ограду, закрию небо від дощу, і він стане попираємістю народами. Лише за те, що не приніс достойного плоду. Ще один такий приклад, давайте проглянемо. Це перша книга Самуїла, 25 розділ. Ми читаємо одну подію, котру не раз згадуємо. І це описується про Давида. Він ще не був тоді царом, але був вже помазаний на цара. І він скитався, тому що Саул, цар ізраїльський, переслідував його. І ось він знаходився в одному місці, недалеко від помістя Навала. І слуги Давида, вони постійно були із пастухами, охороняли, допомагали їм охороняти стада. І одного разу Давид почув, що Навал має стерегти отару. А на той час, коли ми читаємо історію, ми знаходимо, що це було для цих людей велике свято. Вони готували великий обід. І Давид, бажаючи трошки підкріпитись, піддержати своїх слуг, воїнів, він посилає своїх юнаків та каже, що я почув, що у тебе таке велике свято, і я хотів би, щоб ти дав нам невеличку подарунка. Спитай своїх пастухів, ми завжди були разом, і нічого в тебе не пропало. Навал дуже грубо відповів цим хлопцям, котрі відправив Давид. Навіть навіть сказав, а хто такий Давид, щоб я йому віддав те, що наготовлене було. І ці хлопці повернулись, воїни, повернулись до Давида, тепер сказали йому все. Написано, запалився гнів Давида. Він сказав, припоясіть кожен із вас меча. І далі він говорить, дарма я старався, дарма я беріг, він відплатив мені за добром зло. Але дякувати Богу, що там був один чоловік, він все це побіг і розказав для жінки Навала Авігеї. Він сказав, що Давид і його воїни, вони були дуже добрі до нас, вони допомагали нам, вони захищали
нас. А наш хазяїн, ти сама знаєш, відповідає йому ім'я його, поступив дуже грубо. І я думаю, що, говорячи своїми словами, він накликав кров на свою голову. Звичайно, мудра жінка поступила благорозумно, вона наготовила подарки і принесла, пішла на зустріч Давиду, котрий вже вийшов із 400 чоловік із ним. І побачивши це, Давид сказав: «Блажена ти, Господа, що зупинила все це». І після цього, коли Авігея прийшла і побачила, що робиться в її дому, вона побачила, що там був пир, що зазначено, ніби царський. І Навал був п'яний, вона йому нічого не говорила. На другий день, коли він прийшов в себе, вона об'яснила йому все, що сталося. І зазначено, закам'яніло серце його. І через 10 днів Бог вразив його, і він помер. Невдячність, дорогі мої брати і сестри, іменно таким характеризується останній час, в котрому ми живемо. Чогось люди багато требують для себе, а мало дякують для Господа. Давайте згадаємо, як жили наші батьки. А для кращого порівняння, як жили наші діти. Але постійно славили Бога, були добрі один до одного, старалися допомагати один одному, на що, на великий жаль, цього ми бачимо дуже рідко. Але давайте глянемо на більш благородний поступок – це вдячність. Коли ми читаємо другу книгу царів, 5 розділ, ми знаходимо дуже чудову подію про Наємана. Наєман був він начальник сирійський, і там зазначено, що іменно Бог дарував йому перемогу. І він узяв у полон одну дівчинку з ізраїльського народу, і вона прислуговувала для його госпожі. І ось одного разу, дивлячись на свого пана, вона сказала своїй госпожі: якби мій пан побув Ізраїлю, пророка, то він зняв би з нього цю проказу. Бачачи муки, бачачи все це, незважаючи на те, що вона була в полоні, вона бажала йому добра. І коли Нейман пересказав це сирійському царю, то посилає його в Ізраїль до царя. Ізраїльський цар, почувши це, розірвав одежі свої і каже: «А що ж я, Бог? Дивіться, він шукає якоїсь зачіпки для мене». Коли Єлісей це почув, сказав: «Для чого ти розриваєш свої одежі? Хай прийде до мене і побачить, що я пророк в Ізраїлі». Звичайно, коли Нейман прийшов, він побачив, що Єлісей не війшов до нього, а він посилає свого слугу та каже: «Скажи йому, нехай піде в Йорданії 7 разів окунеться і буде здоровий». Звичайно, реакція головного командуючого сирійської армії була, яку треба було чекати. Бог дарував йому перемогу. Не знаю, наскільки він воздав славу Богу, але велич була велика для нього. І тут, навіть не почтивши, його пророк не вийшов до нього. Він дуже розсердився. І коли ми уважно там читаємо, я не буду все подробно розказувати, але там зазначено, що він навіть порівняв свої річки, свого краю з Йорданом. А якщо ми знаємо історію трошки Ізраїля, то Йордан – це така річка, куди впадають всі води, особливо після дощу, і вона є мутна вода. Вона не є така дзеркальна вода, як інші річки, які назвав Наєман. Але написано, приступили слуги його і сказали: «Батько наш». Заважте, як вони лагідно і ласкаво: «Батько наш, хіба щось велике тобі сказав цей пророк? Навіть якби щось велике сказав, чи ж ти, каже, не прийшов би і не виконав би все те, що він тобі наказав? Але коли таке сказав просте: піди і окунись, він послухався них і окунувся. І тіло стало його чистим, як малої дитини». І що характерно, я зауважив, що Єлісей йому не сказав, що коли ти очистишся, прийди до мене. Ні, він сказав: ти будеш чистий, а далі поступай, як хочеш.
І написано, і повернувся Ноєман до Єлісея. І сказав, звідси я побачив, або ж тепер я побачив, що нема ніде Бога, як в Ізраїлі. І вдячності будучи для Єлісея, він просив його подарки, щоб він прийняв, але він не прийняв. І коли ми читаємо далі, ми знаходимо, що він настільки зрозумів суть живого Бога, що він сказав, що надалі раб твій, він більше ніколи не буде поклонятися чужим богам і приносити їм жертву, окрім живого Бога. І після того, після його оговорів, коли Єлісей не схотів взяти подарки, він попросив його взяти ізраїльської землі, щоб на цій землі приносити жертву для живого Бога. І єдине, що він попросив, коли він буде разом з царом у капищі, і де цар буде поклонятися їхнім богам, що коли він опопреться на нього, коли він приклонить коліно, що Бог простив йому. І зауважте, Єлісей йому сказав, іди з миром. Вдячність приводить до того, що людина більше і більше пізнає Бога, і Бог відкривається для неї. Друге місце також дуже всім знакоме. Я хочу нагадати вам, це Євангеліє Святого Луки, 17 розділ і 17 вірш там зазначено. В общем, я нагадаю трошки цю подію, коли Ісус проходив, навчаючи людей, його зустріли 10 прокажених. І просячи в нього милості, Ісус Христос жалився над ними і каже, підіть і покажіться священникам. І зауважено, коли вони йшли по дорозі, очистились. І один із них побачив, що став чистий. Повернувся та й став славити гучним голосом Бога. Я думаю, що в той момент не тільки він один очистився, очистились всі. І я собі припускаю, що в них була розмова. Давайте. І цей же самарянин, як віялось, він, можливо, і уговорював, давайте підемо і воздамо славу Богу. Але, можливо, відповідь була така, що він же сказав показати священникам. Але все-таки він вертається. Він вертається і гучним голосом славить Бога. А Ісус каже, чи ж не 10 очистились? А де ж 9? І сказав до нього, іди, віра твоя спасла тебе. І знову зауважте, дорогі брати і сестри, крім фізичного очищення, він отримав духовне очищення. Віра твоя спасла тебе. Слідуючий приклад. Павел і Сила, Дії святих апостолів, 16 розділ, 25 вірш, говорить про те, коли вони попали в тюрму, їх кинули, закували в кайдани, то зазначено, опівночі вони молились і славили Бога, а в'язні слухали їх. Нам багато про це говорилось, і знаєте, по-людськи так роздумуючи, будучи побиті, ноги в колодах, було не до співу. Але вони знали, що, особливо апостол Павел знав, що він посланий Богом, через те, що він був у сні, розумляємий, що прийшов у Македонію. І він знав, що Бог хоче щось зробити. І славлячи Бога, і ми бачимо наслідки, темниця потряслася. Ланцюги всіх поспадали, і всі стали вільні. І крім того, двері відкрились. І ось сторожа, котра охороняла їх, проснулась. І цей сотник, побачивши, що це так сталося, надзвичайно, він хотів себе умертвити. Але Павел сказав, не роби собі нічого поганого, бо всі ми тут. І ми бачимо наслідки. Цей сотник,
охороняв в'язнів, він покаявся, і не тільки він, а вся його родина. Що робить прославлення і подяка для Господа? І наостанок, дорогі мої брати і сестри, що я хотів зауважити, сьогодні вже було зазначено у співах Еммануїл, що значить з нами Бог. Коли ми читаємо Євангеліє згідно Матвія, тайна вечеря із своїми учнями Ісуса Христа, коли Він розповів їм геть усе, Він розказав їм, що має статися, Він взяв хліб і подяку вчинив. І сказав, це тіло моє, котре ломимо за вас. Потім взяв чашу, зауважте, і подяку вчинив. Дорогі мої брати і сестри, я думаю, кожен із нас, коли переживав трудні часи, або ж часи, коли потрібна була операція, або ще щось, і нас готовило до того, будьмо відверті, хто із нас подяку вчинив? Ісус Христос йшов на смерть, але подяку вчинив Отцю. І на мою думку, знаєте чому? Тому що Він бачив не тільки свою смерть і муки, але, як пророк Ісаїя говорить в 53 розділі, через муки свої Він буде бачити плід. Російський переклад каже, на подвиг душі своєї Він буде смотрити здоволення. Він бачив трошки далі. Він бачив більше, ніж біль. Він бачив більше, ніж знущання і муки. Він бачив нас із вами. І дуже шкода, дорогі брати і сестри, коли Ісус Христос, піднявши чашу, подяку віддав і сказав, пийте із неї всі, це кров моя, котра проливається за багатьох. Не за всіх, за багатьох. І даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх. Чому саме так? Брати і сестри, тому ті, котрі вибрали Його, ті, котрі пізнали Його, Бог оправдує і омиває їхні гріхи. Дорогі мої брати і сестри, хай благословить нас Господь, хай допоможе нам кожен раз в своєму житті, щоб нам не зустрічалось в нашому житті, не забуваємо дякувати нашого Господа. За все дякуйте, пише апостол Павел до Солонян. Не часом дякуйте, не за добро дякуйте, за все дякуйте. Хай благословить нас у цьому Господь. Амінь.